Полола буряки під зеленим дубом. Паля била бригадіра з кучерявим чубом. Полюбила бригадіра з кучерявим чубом. Товаришу бригадір, приходь на вечерю. Буде тобі півлітра ще й корка печена. Буде тобі півлітра ще й корка печена. Прийшов бригадір, та й не роздягнувся. Глянув собі у вікно, чоловік вернувся. Глянув собі у вікно, чоловік вернувся. Товаришу бригадір, куди тебе діну? Сідай собі у куток, решетом надіну. Сідай собі у куток, решетом надіну. Товаришу бригадір, сідай у куточку. А я скажу чоловіку, посадила квочку. Ой, я скажу чоловіку, посадила квочку. Питається чоловік, що в тебе за квочка? Що в неї вигляда вишита сорочка? Що в неї вигляда вишита сорочка? Як узяв же чоловік, тобі не полінці. Досталося бригадіру, досталося жінці. Досталося бригадіру, досталося жінці. Товариші бригадіри, запомнять навік.